Віка, можеш радіти. Що? Я твоїй мамі зробив угорський паспорт. Це щоб вона їхала, відпочивала там, так? Ні, щоб її посадили за подвійне громадянство. Сашо! Доброго ранку! В ефірі новини, що наближають вихідні. Вітаю! О, до речі, не вщухає скандал навколо видачі угорських паспортів на Закарпаття. Дехто взагалі заговорив, що в Україні назріла необхідність подвійного громадянства. Перш ніж щось водити, треба розібратись, які плюси можуть бути від другого паспорту, наприклад, угорського. Ну, ним, наприклад, можна стіл підперти, ось, щоб не хитався. А ще можна отримати громадянство якоїсь Італії чи Іспанії та на зиму туди перебратися. Все одно вийде дешевше, ніж за комуналку в Україні платити. Ну, ось скільки плюсів багато. Може, і дійсно вести потрібно. Детальніше про подвійне громадянство дивіться у нашій рубриці «Очевидець». Тривають вибори суддів до антикорупційного суду. На кожне вакантне місце претендують 10 чоловік. Ого, так багато бажаючих зайняти посаду в антикорупційному суді. Це ж там взагалі неможливо буде брати хабарі. Віка, я тебе прошу. Люди ламають систему захисту айфона, підбирають коди Пентагона. Ти думаєш, наші судді тут не впораються? Головне сісти в крісло, а там вони розберуться. Верховна Рада ввела штрафи за незаконне використання назви і символів Нацполіції. Поки невідомо, чи тільки офіційну назву заборонили використовувати, чи взагалі усі назви, які звучать у народі, коли згадують про поліцію. Бо тоді ж половину матюків не можна буде казати. Саше, я думаю, треба форму поліцейських здати. Бо не дай Боже взнають. Штраф будемо платити, а якщо дізнаються, для чого ми її використовуємо, то й посадити можуть. Ну так, так. Президент Порошенко підписав закон про збереження українських лісів. Ну, щоб діти наші і онуки хоча б на зображенні подивились, як колись виглядали могутні українські ліси. Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун радить займатися танцями. Так, як це дуже корисно для здоров'я. Я вже бачу, як величезні черги пенсіонерів з поліклінік перекочовують до танцювальних залів. А замість сімейних лікарів з'явиться нова посада – сімейний хореограф. О, слухай, Віка, а стриптиз – це теж танець? Так. Я ось думаю, може ми з мужиками сходимо сьогодні на стриптиз, а? Щось я це якось не дуже добре почуваю. Ага, розбігся. Танцювати потрібно самому. Так що сьогодні перед обідом румбу, а перед сном ламбаду. На Донеччині поліція затримала злочинців, які вкрали майже кілометр залізниці. Тепер злочинцям загрожує до 8 років тюрми. Хоча більш жорстоким покаранням для них було б дати їм не 8 років тюрми, а такий же строк поїздок у плацкартному вагоні. У Швеції відкрить музей огидної їжі. Велика частина експонатів буде вміститися в спеціальному посуді, який не проникає запах. О, в мене навіть є перший експонат для цього музею. Голубці твоєї матусі. Саша! Та жартую я, жартую. У нас в країні давно є такі музеї. Це кулінарія у будь-якому супермаркеті, де з огидних продуктів роблять смачненьку піцу, свіженький салатик та запечне м'ясце. Кабмін анонсував старт опалювального сезону, а в деяких будинках вже почали перевіряти тиск у трубах. Детальніше про це та інше дивіться далі. Доброго ранку. З приходом осені в квартирах стало холодно. Найтепліші місця біля обігрівачів. Дехто ще не звик до прохолодної погоди на вулиці. В Києві планують відмовитись від маршруток. Більшість водіїв планують перетворити свої транспортні засоби на автобуси. Інші водії шукають варіанти, кого вони будуть возити замість людей. Деякі маршрутчики планують переобладнати свої маршрутки в атракціони. В Україні стало актуальним питання подвійного громадянства. Детальніше про це дивіться далі в рубриці «Очевидець».
деякі сили в Україні вважають, що настав час поговорити про подвійне громадянство. Краще було б про подвійні зарплати поговорити. А поки в нашій студії житель Закарпаття, в якого вже є подвійне громадянство. Євген Поспартун. Вітаю вас, Євгене. Доброго дня, Йо. По-перше, як так сталося, що у вас два паспорти? Так, що йду через кордон в Угорщину за Загарками, поняв? Так. Бачиш, там паспорти роздають самі. Ну, ви собі взяли, так? Тож так. 5 штук взяв. Собі, жінці, двом діткам взяв. Почекайте, виходить 4. Ще один запасний. Потім згадав, що в мене собака є. Тож Бобіку віддав. Тепер він Бобік Сратош. Так а нащо? Собаці паспорт. А ти був на нашій митниці? Там навіть до собак без паспорту приколупуються. Ага. Кажуть, щоб отримати паспорт Угорщини, треба було просто прийти і прийняти присягу, так? Прикинь, я. Навіть без черги. Ну, а правда, що після прийняття присяги усім наливали шампанське? Я взагалі спочатку випив, потім присяга. Чому? Бо присяга угорською. То тільки після шампанського на тій мові розмовляти можна, як би трахив. А інакше язикам зламав би, йо. Слухайте, а ви знаєте, що в нас в країні заборонене подвійне громадянство? Йо, так в мене не подвійне. Ось, потрійне, почетвірне, поп'ятірне, бач, йо. Таке громадянство в нас не заборонене. Громадянин Литви? Так, щоб литовські машини гнати. Громадянин Польщі? Так, щоб на польських номерах машини гнати, йо. Громадянин Голландії? Так, щоб просто гнати. Слухайте, може у вас ще паспорт громадянина Гондурасу є? А вже ж. Тримай. Це щоб на дурачка падати, коли за польські та литовські номери штраф паяють. Слухайте, вас же за це могли у в'язницю посадити. Та ви що? Щоб в нашій країні посадили громадянина Ізраїля, та не вигадуйте. У вас ще й ізраїльський паспорт є. Звичайно, в них зараз акція, я. Яка? Береш ізраїльський паспорт, ще два паспорти отримуєш в подарунок, я. Ну так же не можна. Як то не можна? Нашим депутатам можна, чому нам не можна? В них взагалі по два ізраїльських паспорта. Один на наше ім'я, один на ізраїльське, ага. Ух, і доберуться до вас, і будуть бити вас не по паспорту, а по пиці, зрозуміли? А на студії був Євген Поспартун. А що ви взагалі в Києві робите? Як що, в посольство приїхав? В яке? Посольство Боже. Наше. Як наше? Мало ли що, путі Господні неисповідімі. У Фінляндії вводять денний сон на робочому місці. Фінські роботодавці почали вводити практику сну співробітників і навіть наймати для цього спеціальних інструкторів. О, думаю, на ролі інструкторів вони можуть сміливо брати на роботу наших нічних сторожів. Або консьєржок. О, ти що? Це не просто інструктора. Консьєржки – це майстри спорту з денного сну. Нарешті наші чиновники та депутати зможуть виправдовувати свій сон на робочому місці. Будуть гордо заявляти, що працюють за фінською системою. Якщо у Фінляндії годину на сон виділяють, то наші чиновники працюють лише годину на добу. Треба їм знайти інструктора, який покаже, як ефективно працювати цілу годину на день. Для цього беремо будь-якого простого українця і даємо йому в руки ремінець. А ще краще шокер. Він швидко покаже майстер-клас. Так, я б хотів би на це подивитися. Продовжимо. Сьогодні в усьому світі святкують День посмішки. В цей день усі намагаються розсмішити оточуючих, хоч це не одразу вдається. А ось дехто може розсмішити, навіть не плануючи цього. Наприклад, стрибком. Або звичайним танцем. Посміхайтесь частіше. До зустрічі! І наостанок хочемо звернутись до киян та гостей столиці. Шановні, якщо ви не можете дочекатися початку опалювального сезону і ніяк не можете зігрітися, є вихід.
Чекаємо на вас в Палаці Україна 13 та 14 жовтня на нових концертах «Дизель-шоу». Атмосфера буде теплою та веселою. Обіцяємо. Як завжди, буде дуже смішно. До зустрічі. Чекаємо на вас. Бувайте. Якщо опалення вчасно не включать, доведеться концерти на біз давати. Нехай гріється на здоров'я, як то кажуть. А чого ти думаєш, ми в тур по Україні їдемо? Людей гріти? А... І себе. Підписуйтесь на YouTube-канал Fun ICTV. Підписуйтесь. Ну давай так, как будто ти мільйон доларів виграв. Подписывайтесь на канал YouTube Fanas TV. Я просто должен 1 200 000. А, угу, я понял. Подписались?